На Закарпатті відкрили ще одну амбулаторію. Для жителів Невицького важливий день, адже запрацювала давно очікувана і затребувана в селі амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Будівництво закладу розпочалося в червні минулого року і тривало 13 місяців. Реалізувався проект у межах програми «Доступна медицина», головна мета якої – розвивати мережу закладів охорони здоров'я і надати швидкий доступ до медичних послуг у сільській місцевості. З державного бюджету на цей об'єкт Закарпаття отримало майже 5,5 мільйонів гривень субвенцій. Також незабаром з'явиться сучасна амбулаторія загальної практики сімейної медицини і в Буштині. Її зводять тут дуже швидкими темпами. Ще місяць тому тут лише встановили дах, а нині вже тривають внутрішні роботи. Вже поставили плитку, встановили вікна, двері, зробили утеплення фасаду. Про це розповів перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький.